Міст над Південним Бугом, який би сполучав мікрорайон Дальні Гречани обласного центру з селом Олешин, почали будувати. Підрядники, розповідає начальник будівельної дільниці Андрій Дудка, вкладаються в заплановані строки, а сучасні будматеріали дозволяють їм працювати і в негоду, і в холод. За його словами, гроші, виділені на цей рік з державного бюджету, його бригада з Чернігова, яка спеціалізується на будівництві таких об'єктів, освоїть. Міст, каже, буде надійним, хоча ґрунт тут нестабільний. Довжина його над дзеркалом річки 24 метри. Дві полоси по 3,5 метри, а також з обох сторін пішохідні доріжки і велодоріжки. Запроєктоване і буде збудоване освітлення, яке буде покривати повністю всю ділянку дороги. Думки жителів Хмельницької громади з приводу будівництва мосту розділилися. Житель Хмельницького Валентин каже, починати будівництво під час війни недоречно. Його давно треба було. Ну, в таке время то желательно було не починати цю роботу, почекати трохи. Натомість житель Олешина Юрій каже. Я думаю, він потрібен, бо той вже старий не витримував. А міст потрібен. Наші воюють, хлопці, з Олешина гинуть. Я думаю, що час. Час будувати, тому що воювати і воювати, і будувати. Староста Олешина Валентина Базилюк розповідає, більше 10 років жителі села домагалися цього будівництва. І коли нарешті на ці домагання звернули увагу державні органи та виділили гроші, чує закиди. Мовляв, зараз не час витрачати бюджетні кошти громади на будівництво. Наголошуємо вкотре, що на будівництво містка ані одної копійки з міського бюджету не витрачено. Би ми ці гроші не використали, вони просто пропали би, бо вони були ціленаправлені на цей міст. Так виглядав цей міст ще влітку. Валентина Базилюк каже, не треба бути спеціалістом, щоб зрозуміти. Переправа була в аварійному стані. В ожеледицю з мосту без поручнів не раз падали в річку машини та калічилися пішоходи. Андрій Дудка каже, експлуатація старого мосту могла будь-якої хвилини закінчитися трагедією і не розуміє, як міст, збудований з порушеннями технологій, витримував навантаження кілька десятиліть. Загальний його вигляд, також було комісія, яка виїжджала сюди наукова, то це не те, що він аварійний. Його неможливо було назвати навіть переправою. Це було дуже небезпечно. За його словами, нову переправу будують за європейською технологією. Це європейська технологія закриття обойми на нестабільних ґрунтах. Торфяні ґрунти, глиністі ґрунти, вони нестабільні. І тому було запроєктовано таку основу з суміші і георешітки. Фінансується проєкт з державної субвенції за державної програми, розповів телефоном директор державної установи Служба місцевих доріг в області Владислав Фалюс. Загальна вартість об'єкту становить 113 мільйонів. На цей рік у нас заплановано 32 мільйони і на наступний рік 81 мільйон. Що стосується виконання робіт, якщо рахувати відсотки, на цей рік 60%. Співпідрядник виконує роботи всі згідно календарного графіку. За його словами, здавати в експлуатацію міст планують влітку наступного року. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.